до нас їде ревізор. Ця фраза не сходить із світових театрів уже 180 років, відколи її написав Микола Гоголь. Тепер у театрі імені Марії Заньковецької постановку ревізора запрезентував режисер Вадим Сікорський. Актори Ігоря Гаврилєва гримують, наліплюють бакенбарди, аби він вийшов в образі хатньої тваринки. Звичайно, кіт. Так, знаєте, отак точно. Ну, це не Буратіно, нічого такого, ніхто ніякого тут кота, ніякої пластики, нічого такого. Це просто так, от, щоб костюм щось так бачить художник. Річ у тім, що художниця Наталія Тарасенко створила такі костюми, що кожен персонаж має натяки на різних звірів та птахів. Ну, тому що кожна людина має на когось схожа. І ми так подумали, це буде цікаво, тому що це підсилить характер персонажа. Декорації стилізували у російському народному стилі хохломи. Та це лише фон. Головна тут все ж комедія Миколи Гоголя. У провінційному містечку чекають на приїзд ревізора із Петербурга. Зовсім випадково. За нього приймають іншу людину. Пройдисвіта, картяра, оброслого боргами Хлестакова. То як найкраще вживається у нову роль. А місцева влада стелиться, аби вислужитися перед начебто чиновником. Ви знаєте, я насмілився, але ні, ви не стоїте. Що таке? Ви знаєте, у мене в домі є прекрасна для вас кімната, не те, що тут. Гоголь пропонує поговорити про це. Він хотів говорити про це, тому що його мучило, як люди живуть, чому вони так живуть. Пройшли роки, десятиліття, тисячоліття, люди не міняються, але бажання є. Гоголь от пропонує, давайте поговоримо про це. Ця постановка про чинопоклонство, хабарництво, які все ж колись таки випливають на поверхню. В виставі є все, над чим ми сьогодні маємо великі проблеми. І тому я раджу прийти і передивитися цю виставу всім небайдужим до сьогоднішнього дня, направду. Це без всякої іронії, тому що Хлістакова зараз на кожному кроці. Прем'єру «Ревізора» запрезентували цими вихідними. Наступна прем'єрна вистава – 21 червня. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, «Західнет новини».